завжди усміхнена, привітна, толерантна, гуманітарна, менеджер талановитий, педагог. Єдантоні наведе шкільний свій корабель так елегантно, що на шолі його щораз зіймається полотнища удачі перемог. Про своєрідний світ талантів, цю прекрасну мить, слово директора із Білобожниці. Нехай звучить. Мені дуже приємно. Це для мене сюрприз. Я хочу всіх вас привітати на такому чудовому заході, презентації Чортківського району. Слава Ісусу Христу! Бажаю всім успіху, бажаю всім набратися позитиву від сьогоднішньої зустрічі і понести в свої заклади, в свої райони, в свої школи, до своїх дітей тільки хороші емоції. Що в даний час нам найбільше бракує, потрібно і Україні, і кожному в сім'ї, і кожному, зокрема, позитивних емоцій, здоров'я, радості, благополуччя. Я рада вітати вас всіх і щиро вдячна за можливість презентувати Білобожницьку загальноосвітню школу 1-3 ступенів щодо організованого спрямування з обдарованою молоддю. Підвищення інтелектуального потенціалу нації і розвиток творчої особистості є однією з найактуальніших цілей освіти. Школа є для дитини. І педагогічним кредом у нас сформувалося переконання – школа для всіх, школа для кожного. Тому кожен, хто починає керувати дорогу освіти, здобувати знання, той для нас, вчителів, стає неповторним світом. І ми всіма зусиллями прагнемо відчути індивідуальність, вишукати ті технології та методи роботи, щоб сприяти розвитку творчого потенціалу, викликати бажання і вміння вчитися, творити, відчувати радість і знання. А для цього важливо створити сприятливі умови для прояву та розвитку здібностей, таланту дитини, для самовизначення та самореалізації. Які ж методи і технології розроблені у нашій школі? Найголовнішим в роботі над розвитком обдарувань ми вбачаємо перспективність, прогнозування, активність, спостережливість, адекватність, гуманність, толерантність, орієнтація на змагання, демократичність, науковість. Це сприяє домінуванню розвивальних можливостей над інформаційною насиченістю. Найперше, все, що починається робитися, це починається із планування. Тому план роботи з обдарованою молоддю розробляється методичною службою, яка створена у школі. Сюди входять вчителі вищої кваліфікаційної категорії, практичний психолог, творча група вчителів, вчителів обов'язково-початкових класів. Даною ланкою роботи керує директор, а організаторами є заступники, які кожен зі свого профілю працює із вчителями, класними керівниками, предметниками в індивідуальному порядку. Наступним кроком щодо розвитку обдарованості учнів є створення інформаційного банку даних, який має назву «Обдарованість». Він поновлюється кожного вересня з приходом нових учнів у школу. Наступним кроком є опрацьовується загальнодержавна програма роботи з обдарованими дітьми. Це від квітня по травень місяць. Ця програма опрацьовується і розробляється нові направлення, нові орієнтири. Проводиться систематизація матеріалів періодичних видань, інтернет-ресурсів з проблеми дитячої обдарованості. Розробляється система адресної підтримки обдарованих дітей, які є переможцями конкурсів, турнірів, олімпіад, спортивних змагань. Ця робота проводиться також протягом року. Наступним кроком є поширення роботи з відкритого захисту власних проєктів і з організації роботи з обдарованими дітьми, кожним вчителем, зокрема, і вчителем початкових класів. Наступним кроком є розробка пам'яток, алгоритмів для обдарованих дітей. Організація проведення предметних олімпіад також проводиться від жовтня по лютий місяць, а підготовка до проведення олімпіад проходить теж в круглий навчальний рік. Залучення учнів до різного роду конкурсів, проєктів, програм протягом року. Здійснення моніторингу стану здоров'я обдарованих дітей, робота медичного персоналу, також класних керівників, вчителів, предметників і практичного психолога. І наступним кроком в роботі дані – психологічний супровід обдарованих дітей. Тут проводиться діагностика творчих здібностей, корекційно-розвивальна робота, просвітницька робота, забезпечення психолого-педагогічної допомоги батькам обдарованих дітей та психолого-педагогічного супроводу, також вчителів. Проведення моніторингу участі та рейтингу
проблем організації роботи з обдарованими дітьми і визначення подальших перспектив. Ця робота проводиться у травні місяці. Наступним етапом у роботі з обдарованими дітьми – це опрацювання мети. Мету розробляємо, опрацьовуємо в серпні місяці вчителями творчої групи, а також робочої групи з обдарованими дітьми. Тому основною концептуальною метою в роботі закладу є орієнтація на особистість, на формування і розвиток її творчої та пізнавальної активності. Як не загубити талант? Яким чином виявляти прихований потенціал дитини, який за своїм рівнем випереджає в розвитку дітей? І яким способом вибрати роботу з такими дітьми, щоб вона пішла на прогрес? Важливо не пропустити увагу і таку дитину і намагатися виховувати та навчати таким чином, щоб вона надалі стала корисною суспільству, в якому виховується. Бо саме обдарована особистість здатна внести великий внесок у розвиток суспільства. Тому наступним кроком – це визначення напрямів формування дитячої обдарованості. Та як і педагогика говорить, що напрямів формування дитячої обдарованості є їх 5-6 напрямків. Це перша інтелектуальна група. Сюди входять діти, які беруть участь у науково-шкільній конференції, інтелектуальні конкурси, публікації учнів у пресі, також публікація наших учнів у альманасі «Проби пера 2». Сюди входять 5 дітей, і ми можемо зараз включити чи не можемо включити? Вже включили. Лесик, Софія, Генків, Ірина, Коваль, Оля, Коваль, Анна, Сидор, Інна. Наступним напрямком формування дитячої обдарованості – це академічна обдарованість. Це учні, які беруть участь в олімпіадах, інноваційних технологіях, навчання на уроках, індивідуальні консультації, самосвіта. Сюди входять призери олімпіад, і в них назалічується 27 учнів. Наступна обдарованість – це художня. Це участь у вокальному ансамблі, участь у шкільному хорі, гурток художньої вишивки, гурток образотворчого мистецтва, співробітництво з районною школою мистецтв і праця з музичною школою. Сюди входить в нас 98 учнів. Наступна група – це лідерство. Учні, які займаються у шкільній системі самоврядування, учнівський парламент ЕУДИ та Софіївське товариство тариску імені Івана Ставничого. Сюди входять 43 учні школи і спортивна обдарованість, це легка атлетика, настільний теніс, футбол, баскетбол, співробітництво з дитячою юнацькою спортивною школою, міні-бол, волейбол. Сюди входить 67 учнів. Пустити на самоплив таланти – помилка будь-якої школи. І хочеться наголосити, що робота з обдарованими дітьми – це постійний складний процес, який вимагає від педагогів нових знань, гнучкості, особистісного зростання, тісної співпраці з батьками, громадськістю, церквою, в наших умовах, іншими навчальними закладами, а також обов'язково з дошкільним навчальним закладом. Алгоритм роботи вчителя з обдарованими дітьми розробляється кожним вчителем індивідуально, потім опрацьовується спільно і доводиться до кожного варіант найбільш оптимального його рішення. Після цього наступає індивідуальна робота вчителя з обдарованими учнями. Від розуміння окремим вчителем важливості завдань тепер залежить розвиток учня. Тому переваги сучасної освітньої системи нашого закладу вказують на те, що робота з обдарованою молоддю проводиться креативно і систематично. Бо всі дотримуються прав і свобод усіх учасників навчально-виховного процесу. Адміністрація координує діяльність всіх структур навчального закладу. У школі достатньо високий стабільний кадровий потенціал. Постійно спостерігається ріст та саморозвиток вчителів, поширюється їхній досвід. Працюємо на високий імідж навчального закладу в районі, проводиться щоденна співпраця з громадськістю батьками. На високому рівні проводиться виховна робота з обдарованою молоддю, яка відмічена нагородами і поширюється досвід з виховної роботи нашої школи. Основне завдання за перспективу – це моніторингова діяльність кожної структури, зокрема, для динаміки розвитку творчого потенціалу учнів. Сьогодні в нашому суспільстві є нагальна потреба в творчих, діяльних, обдарованих, інтелектуально і духовно розвинених особистостях. Тому завдання навчального закладу – виявити якнайшвидші природні задатки та дати поштовх до їх розвитку. А у дитячому віці учень більш креативний, бо на нього не впливають різного роду стереотипи. Тому якнайшвидше потрібно працювати з молодшими школярами. У Білобожницькій загальноосвітній школі 1-3 ступенів навчально-виховний процес забезпечує 29 педагогічних працівників. 18 вчителів має вищу кваліфікаційну категорію, один вчитель серед них – кандидат педагогічних наук, доцент Забарна Ольга Васильівна. Два вчителі мають звання вчитель-методист,
11 вчителів звання старший вчитель, 5 вчителів має першу кваліфікаційну категорію, 4 вчителів мають другу кваліфікаційну категорію і 4 спеціалісти. Як бачимо, креативний, дружний, відносно молодий, активний педагогічний колектив усвідомлюємо, працює над створенням освітнього простору школи як сукупності умов для розвитку творчого потенціалу учнів. Враховуючи сучасні тенденції, постійно здійснюється перехід до нової педагогічної установки. Ця установка звучить так – від ідеї розвитку до ідеї саморозвитку. Червоною стрічкою в роботі з обдарованими дітьми побутує переконання, що особистість виховує особистість. Це азбука навчального журналу процесу сьогоднішнього дня. Тому виняткову роль відіграє перший вчитель у навчальній вихованні дитини молодшого школяра. Особисті якості педагога надають процесу навчання ціннісну значущу спрямованість і своєрідність впливу через індивідуальну культуру спілкування, поведінку, почуття тощо. Від того, як молодший школяр сприймає вчителя, залежить його ставлення до школи та навчання на майбутнє. Як же працювати з сучасним вчителем? Які застосовувати надбання педагогіки, щоб досягти мети з даного питання? А потрібно завжди пам'ятати, що з дітьми треба поводитися чесно, відкрито, прозоро, з повагою до нього самого і до того, як він сприймає навколишню дійсність. А що потрібно сучасному учню? Учню, який формується в період ідентичності власної і державної. Це надзвичайно складний процес, тому увагу навчально-виховного процесу потрібно приділяти на кожному щаблі – школи, влади, культури. А що у нас? А у нас залишається, як і століття назад урок. Проте в системі особисто зорієнтованого навчання істотно змінюється його структура, функції та форми організації. Це насамперед не насильне навчання, а заохочення до пізнання, поваги інтелектуальної сили дитини. Вчителі відмовляються від будь-яких примушення, а тим більше перебільшення учнів. Тому перед сучасним вчителем стоїть завдання не лише повідомити матеріал і перевірити знання, а виявити досвід учнів щодо видаленої вчителем інформації. Змінилася і режисура уроків. Учитель є посередником між дитиною і цілими поколіннями. І лише через нього діти пізнають дійсність. І це через означає, що різні цінності, знання, моральні естетичні норми не доходять до дітей у стерилізованому вигляді, а несуть у собі особисті риси сучасного вчителя, його оцінки, ставлення, його контролю. Гуманний педагог, приучаючи дітей до знань, одночасно передає їм свій характер, постає перед ними як зразок людинності. Гуманізм колектив розуміє як рішучий поворот до особистості учня, тому і створює для обдарованих дітей найоптимальніші умови їх розвитку та навчання. Саме такий учитель покликаний розвивати креативні здібності учнів. Навчання стає розвивальним. Головне завдання, якого полягає, не донести, пояснити та показати учням, а організувати спільний пошук розв'язання завдання, яке виникло перед ним. Учитель виступає як продюсер мені вистави, що народжується безпосередньо у класі. Нові умови навчання потребують від учителя вміння вислухати всіх бажаючих із кожного питання, не відкидаючи жодної відповіді. Стати на позицію кожного, хто відповідає, щоб зрозуміти логіку його розуміння, а головне – знайти вихід із постійно мінливої навчальної ситуації. Найголовніше завдання вчителя в будь-якій ситуації – створити клас і творчу атмосферу. Більше того, педагог повинен розуміти психологічну сутність цього процесу, для того, щоб розвинути логіку, викликати дискусії з того чи іншого питання, і з дискусії привести до діалогу та спільного вирішення раніше поставленого завдання. Тому учні отримують свободу у вибору, у розвитку здібності через науково-дослідницьку роботу, яка виступає таким же основним компонентом цілісного навчального процесу, як розвивання навчання та виховання. Своєю практикою вчителі школи, що стали на шлях інноваційного розвитку, стверджують, сучасний педагог стає дослідником, а учні – співдослідником. Колеги для спільного вирішення тієї чи іншої проблеми. Саме умови дослідницької діяльності стають реальними якісні зміни у мисленні учнів. Відбувається інтенсивний розвиток їхніх творчих здібностей і в результаті ефективне формування здорових та позитивних емоцій, які стимулюють розвиток інтелектуально багатої, морально стійкої, розмови грамотної, доброї, толерантної особистості, одним словом, креативної. Отримують не тільки знання з тієї чи іншої теми, а стають іншими, досконалішими, розумнішими, ніж були вчора. Тож кожен урок, перерва, захід, день, проведений спільно, змінює, досконалює, моралізує, розвиває нашого молодшого колегу-партнера з предмету освіти в широкому розумінні цього слова. І так, інноваційне суспільство, в якому ми живемо,
ставить перед школою два актуальні завдання – виробити дитини уміння, навички і бажання навчатися впродовж життя, щоб завжди бути конкурентно спроможним. А по-друге, забезпечити індивідуальну самостійну роботу учня, перебудувати зміст і методи навчання з орієнтацією на компетентність. При досягненні цих завдань матиму людину, для якої знання – фундамент життя. Організація навчального умов процесу в закладі спрямована не на максимальне навантаження учнів навчальним матеріалом, а на розвиток їх здібностей. Для цього вчительський колектив дотримується чіткого алгоритму моніторингу динаміки розвитку творчого потенціалу учнів, який забезпечує продуктивну організацію роботи зі здібними дітьми. Заплановані в річному плані роботи заходи щодо реалізації комплексної програми переходу на профільне навчання, інноваційні технології організації навчально-виховного процесу передбачають участь наших учнів у предметних олімпіадах. Що ж дають учням ці заходи, тобто участь у предметних олімпіадах? Стимулювання творчого вдосконалення дітей, виявлення та розвиток обдарованих учнів та надання їм допомоги в виборі професії, підвищення інтересу до поглибленого вивчення базових дисциплін, пропаганда досягнень науки, техніки та новітніх технологій, підведення підсумків роботи факультативів, групів секцій, активізація всіх форм позакласної та позашкільної роботи з учнями, підвищення рівня викладання базових спеціальних та фахових дисциплін, фахової підготовки учнів, виявлення, поширення і впровадження навчально-виховних процесів сучасних прийомів і методів навчання. Окрім того, школярі нашої школи беруть участь у різноманітних міжнародних та національних конкурсах. Учнів участь, і це все моніториться і складаються такі схеми. Участь учнів школи у міжнародному математичному конкурсі «Кенгуру», участь учнів школи у міжнародному конкурсі «Пазли», «Гриндич», «Олімпус», взяті дані від 2011 року, участь учнів школи у міжнародному конкурсі з фізики «Левеня», участь учнів школи у міжнародному конкурсі з історії «Лелека», участь учнів школи в міжнародному конкурсі з української мови та літератури «Сонячник». Ми тішимося з того, що цього року найбільша кількість учнів – 67, і з кількості на 195 учнів школи. Навчальному виховному процесі нашої школи невід'ємною частиною є участь учителів та учнів у різноманітних міжнародних та національних проєктах. Обрали участь у 2007 році у проєкті «100 кращих шкіл України» і війшли в номінацію «Школа інформаційно-комунікаційної технології», «Відкритий світ» 2014 рік, «Волкемс» беремо участь цього року, «Літня школа англійської мови». І от участь у «Відкритому світі» учні зняли ролик, відправили на конкурс, і ми виграли в тому конкурсі, але конкурс припинив свою діяльність, бо сталися події. Ми такі самі. Так. Тобто я хочу, щоб ви побачили це відео. Що ми гідні перемогти у конкурсі. Робота з одарованими дітьми найбільше продовжується у позаурочний час. Факультативні заняття, гуртки, секції, різного роду репетиції, підготовки до заходів. Щорічно в нашій школі проводяться 15 шкільних змагань різних видів спорту: футболу, волейболу, баскетболу, мініболу, мегаболу та настільного тенісу. Це новий вид. Почав діяти в нас із 2014 року настільний теніс. Тому там складна схема участі школи у районних змаганнях, і з неї видно, що недаремно проводяться ці шкільні змагання, і недаремно береться участь у різного роду районних обласних змаганнях, тому що за результатами є ще збірні команди з різних видів спорту, отримують авангардні місця. І вже 5 років поспіль загальнокомандне місце в районі Білобожницької загальноосвітньої школи – перше місце. Якщо в душі людини сонце сяє, вона красива, просто чарівна. Ніщо людини так не прикрашає, як доброта і посмішка ясна.
Це я так хочу так плавно перейти до тієї ланки роботи, яка робиться в школі, як виховна та позакласна робота. А виховна і позакласна робота спрямована на реалізацію мети, формування і розвиток компетентної, освіченої, духовно багатої, свідомої, конкурентно спроможної особистості з активною громадянською позицією, гідного громадянина, патріота України, яка забезпечує всю мотиваційну спрямованість роботи і сформування інтелектуальних і творчих здібностей наших учнів. Одним із видів роботи виховної я хочу поділитися це театралізовані свята. Ви бачили, що було дуже багато слайдів, де діти беруть участь у цих заходах. Театралізовані свята стали особливою формою роботи з одарованими дітьми, оскільки в них діти мають можливість не тільки реалізувати акторські здібності, безпосередньо беручи участь у виставах, але й виявити творчі навички, розробляючи сценарії постанову, розвинути схильність до художнього читання, літературної творчості, виявити ерудицію, дослідницькі навички у вікторинах і наукових дискутах. Така робота сприяє підвищенню мотивації обдарованих дітей. Всі ваші пораховані види діяльності, проведені у школах, на думку адміністрації, допомагають вчителю працювати з обдарованою молоддю та забезпечують успішний перехід навчально-виховного процесу. Бо вчитель не боїться вчитися разом з учнями, він стає взірцем для нього, набуває серед підростаючого покоління ще більшого авторитету. Ще Сенека сказав, скільки ти не жив, усе життя слід вчитися. І завжди потрібно пам'ятати, що посередній вчитель розповідає, хороший – пояснює, кращий – демонструє, а великий – надихає. Тому йдемо такими вчителями, щоб ми могли надихнути своїх учнів на здобуття освіти. Отже, робота школи і педагога, зокрема, це постійна творчість. А творча діяльність передбачає наявність здібностей, які мають бути властиві кожному вчителю. Прихильність до дітей, витримка, володіння собою, здатність керувати своїм психічним станом і настроєм, швидко набувати і розширювати свої знання. І очікуваним результатом роботи вчителя – це його здоровий, розумний, вдячний випускник. Ми маємо модель випускника школи «Гармонійно розвинена особистість», яка є креативною, соціально зрілою, високоморальною, людиною-патріотом, громадянином своєї держави. Він є освічена, вихована, самодостатня, здатна до досконалення і розвитку, фізично здорова обов'язково, конкурентно спроможна, працелюбна, компетентна, яка побудує здорову сім'ю, яка є основою держави. Цвітом нації стане, інтелектуальна еліта, складником інтелектуальної еліти, гордістю і честю України, її світовий авторитет. Ніколи не бійтеся робити те, чого не вмієш. Пам'ятай, ковчег збудував аматори, професіонали побудували Титанік. І жити нам тут, і бути нам тут. Ніхто не здолає моєї країни. Добро обрімо, щоб звільнити звідкуди і не допустити нової руїни. Це завдання стоїть перед кожним вчителем, зокрема. Я хочу, щоб ми ще на завершення переглянули відеоролик підровиступ учнів нашої школи на районному заході Дня вчителя минулого року, коли ми ще були в районі, і якому креативно підмічено всю суть нашої з вами професії. Скоротила виступ, ви там бачили все на слайдах. Людмила, я теж подумала, що сталося. Я вже рятує. Валерій сказав, хто ти? Скорий собі і добре. Ну, ти їх теж закопляти. Ну, так знав. Прошаю на низі і завтра відкрити. Йде до мого. Любить свої батьківщини, працює на її майбутнє. І все, звичайно, наш вчитель. Ми живемо в час рекламної презентації. Чого нам тільки не пропонують, кого не запрошують, про які професії нам тільки не розповідають. І зараз ми хочемо.
потужність. Вона ж робоче навантаження. Чи працює від 9 до 40 годин в тиждень. Енергетичний ресурс відновлення оператора працює 26 годин. Режим сну. Має виконуватись протягом 8 годин. Але побудована функція серця людини дітям, яка дозволяє відновити рівність протягом 4-5 годин. Але під час функції не продовжує писати календарне автоматичне планування, моніторити якості знань і слідкувати за поводженням та чортів дітей. Молодці, дякую вам.